З нами на зв'язку Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ. Вадиме, добрий ранок. Вітаю вас. Тут щойно нам розповідали про те, що Скорпіон змінює текст своєї пісні «Вітер змін», ніби. А які у нас зміни сталися за ніч в оперативній ситуації? Можете розказати? Ну, в принципі, я хотів би почати із наших, напевно, все ж таки перемог. Ми просунулися на Криворіжжі, тобто станом на зараз, от щойно була навіть заява керівника Криворізької цивільної адміністрації військового Вілкула про те, що ми звільнили кілька сіл на кордоні із Херсонською областю, і тепер оперативна відстань від ворога до Кривого Рога приблизно 40 кілометрів. Це чому дуже важливо, тому що це різко ускладнює можливості обстрілів міста. Раніше це було 10 кілометрів, просто щоб ми розуміли порядок відстані. На Київщині ми звільнили після села Лук'янівка, це в стороні Баришівки, це за Борисполем, для того, щоб люди більш наш орієнтували в географії. Після Лук'янівки, де були дуже жорсткі бої пару днів тому, ми звільнили село Рудницьке. Тобто ми закріпляємося і ми починаємо переходити в певні контратаки. Боюсь слово контрнаступи, але контрдії достатньо серйозні ми починаємо робити. Ну і відомо, що ми вчора звільнили місто Ірпінь. Ми там закріпляємося, там відбувається зачистка. Вночі, на жаль, відбувалися знову обстріли. Ми працювали, що ми бачили, що чули, що працювала реактивна артилерія. Зараз уточнюємо оперативну інформацію. Я думаю, що в найближчі години вже будемо розуміти, що там і як відбувається на Прирпіння. Ну, але так само можна відзначити, що росіяни змінюють тактику і почастішали обстріли ракетні цивільних об'єктів, а конкретно то нафтобаз. Про що це свідчить? Я б сказав би навіть, що це не зміна тактики, з моєї точки зору, це зміна стратегії навіть. Тобто багато в чому їм нічого не вдається на землі, і розуміючи, що у них єдина перевага, яка є, це ракетні обстріли дальньої відстані, вони починають стріляти по нафтобазах і по продуктових складах, між іншим, в тилу, в нашому тилу, тобто в місцях, де є достатньо, де які знаходяться відносно далеко від лінії фронту. Це пов'язано виключно з одним. Вони хочуть з однієї сторони погіршити нам економічну ситуацію. З іншої сторони, це робиться тільки для того, щоб спробувати посіяти паніку, деморалізацію в регіонах, які є відносно спокійними. Наша задача тут, в принципі, дуже проста. Це розосередження цих продуктів і абсолютна мінімізація всіх ризиків. Ну і тут, звичайно, робота ПВО. Тут ми теж повинні відзначити велику роль і велику роботу протиповітряної оборони, яка справді регулярно збиває велику кількість ракет. Угу. Вадиме, ще одне запитання. Сьогодні о 10-й ранку за Києвом у Стамбулі почнеться черговий раунд українсько-російських переговорів. Є якісь очікування на сьогоднішні і завтрашні перемовини, чи це черговий ритуал? Ну, це не ритуал. Насправді, в принципі, такі переговори потрібні як мінімум для того, щоб ми на майбутнє розуміли певні ходи, певні ідеї, певні напрямки того, про що потім зможемо домовитися, тому що будь-яка війна, на жаль, закінчується переговорами. Хочемо ми того чи не хочемо. Якщо говорити про сьогоднішній і завтрашній день, найбільші сподівання, ну, в мене персонально, це на гуманітарні речі, це обміни полоненими, це гуманітарні коридори, це все ж таки можливо вирішення, кардинальне вирішення гуманітарного коридора для міста Маріуполь. Попри те, що Путін, я так розумію, що до останнього робить все для того, щоб зробити гуманітарну катастрофу в цьому місті. Щодо якихось більш кардинальних домовленостей, ну, вірогідність їх, на жаль, дуже низька. Угу. Дякую, Вадиме. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ, а наш марафон триває.